Ми вітання всім глядачам каналу Європейського міста. Це програма «Київ Лайв». Про все найголовніше, що відбувається у столиці та в Україні, будемо говорити вже за мить. Ми починаємо. Саакашвілі в СІЗО. Історія продовжується. Який запобіжний захід оберуть екс-президент Грузії? І яка доля Міхаїла в українській політиці? Далі. Злісним аліментникам заборонили полювати і кермувати автомобілем. Що ще загрожує тим, хто ухиляється від батьківства? До 4 років ув'язнення Дніпровський районний суд засудив чоловіка, який двічі телефонував до поліції та повідомляв про замінування метро. Про це все піде мова вже за лічені хвилини, а просто зараз, традиційно, з найсвіжішою добіркою новин зустрічайте мій колега Олекса Кіпкало. Олексо, вітаю. Тобі слово. Дякую тобі, Влада. І, звісно, розпочинаємо ми з подій навколо Саакашвілі. Прокурори готують клопотання до суду про обрання запобіжного заходу затриманому Міхаїлу Саакашвілі. Проситимуть домашній арешт з носінням браслета. За законом, обрати запобіжний захід мають впродовж 72 годин з моменту затримання. Коли і де засідатиме суд, поки невідомо. За словами одного з адвокатів Саакашвілі, ймовірно, у понеділок Міхаїла Саакашвілі затримали вчора, пізно ввечері, на відрадному масиві у квартирі екс-керівника управління Нацполіції в Луганській області Юрія Покиньбороди. І той вважає, що його підставили, бо не забрали до СІЗО разом з Саакашвілі. Таким чином складається враження, що Покиньборода повідомив слідчим, де перебуває підозрюваний. Ми привезли його ко мені додому, і тут йому оказувалась медицинська допомога. Мене хочуть підставити, зробити з мене винуватого в його аресті. Зараз я залишився на свободі тільки тому, що они рассчитывают на то, что меня кто-то уберет в месть за арест Миши. Отже, на відміну від першої спроби у вівторок, цього разу затримання відбулося більш-менш спокійно з обох сторін. Щоправда, вночі на Аскольдовому провулку біля слідчого ізолятора СБУ, де перебуває Саакашвілі, відбулися сутички між прихильниками політика і поліцією через намагання активістів встановити намети. Після кілька хвилинної суперечки з активістами поліція взяла їх у кільце і відтиснила, а намет забрала. Кілька десятків активістів чергували біля СІЗО цілу ніч, гріючись біля розпалених у залізних бочках вогнищ. Проїзд від станції метро «Арсенальна» до площі Слави перекритий машинами патрульної поліції. Сам Саакашвілі оголосив голодування. Підозрюємо, намагалися тільки вручити тут в ізоляторі, в моєму присутності. І складали на колінках, тут шукали ще двох понятих, протокол, який повинен був складати саме тоді, коли його затримували на квартирі. Жодних пояснень, жодних підписів він не буде ставити. Міхаїла Саакашвілі інкримінують сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності. До війни з Росією. Від опівночі російсько-окупаційні війська 14 разів порушили режим тиші. На Луганському напрямку на Світлодарській дузі ворог вів вогонь зі 120-мм мінометів та піхотного озброєння. Поблизу Троїцького стріляли з озброєння БМП, а по оборонцях Новоолександрівки гатив з кулеметів. На Донецькому напрямку противник обстріляв захисників Авдіївки, Кам'янки і Широканого з гранатометів і стрілецької зброї. Поблизу шахти Бутівка загарбники били з мінометів калібру 82 мм і легкого піхотного озброєння зі стрілецького зброї порушували перемир'я у передмісті Мар'їнки. На Київщині правоохоронці затримали злочинців, що розповсюджували по всій Україні особливо небезпечні наркотики. Для проведення спецоперації створили 6 оперативних груп, які синхронно проводили обшуки у помешканнях фігурантів. Вони виявили літр екстракційного опію, з якого можна зробити 10 літрів наркотиків, а ще 400 грамів метадону і 200 мілілітрів ангідриду оцтової кислоти. Все це за цінами чорного ринку тягне на 2,5 мільйони доларів. Також у наркоторгу торговців вилучили 80 тисяч гривень, 10,5 тисяч доларів, пів кілограма золота, мобільні телефони та банківські картки. Угруповання організували особи ромської національності. Їм загрожують до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вони не хотіли брати в коло своїх спільників, осіб українців або інших, тому що це була етнічна основа і збут проходив на постійній основі в оптових партіях.
Це особи ромської народності, які ніде не працювали, однак за їхніми статками не кожен українець зможе зрівнятися з ними про наявності такого будинку, коштів, які були вилучені, золотих виробів, всього іншого. Інтереси Києва у державному бюджеті 2018 враховані у повному обсязі. Кошти, які отримає місто, будуть спрямовані на розвиток столиці та її інфраструктури, повідомив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. Зокрема, продовжено дію митного експерименту, коли половина коштів від перевищення плану надходжень спрямують на ремонт доріг. Також вперше з держбюджету виділено 3,5 мільярди гривень для зведення метро на Виноградар та добудову Подільсько-Воскресенського мосту. Полегшили місто і фінансування освітньої галузі. Нам планували передати 29 навчальних закладів на фінансування з міського бюджету, але передадуть лише 13. Тобто 16 навчальних закладів ми не будемо фінансувати, буде фінансувати держава. І таким чином це дасть нам заощадження іще десь мільйонів на 270 в нашому місцевому бюджеті. До подій культури в одному зі столичних кінотеатрів презентували кіноальманах під назвою «Слава Україні! Героям слава!». Це 6 короткометражок про єдність українців у боротьбі з російсько-окупаційними військами та болісну для нашого народу війну. Фільмували картини у різних регіонах, а кожна історія має реальну основу. Широкому загалові демонструвати кіноальманах обіцяють безкоштовно, щоправда, вже з наступного року. Мы все привыкли, что на телеканалах показывают в основном о солдатах, и это правильно, которые защищают нас в АТО. Но мало кто рассказывает, что делают обычные люди, мы с вами, сидящие дома, для того, чтобы ситуация решилась в лучшую сторону в нашей стране. Четвертый рік іде війна. Не знаю, це добре чи погано, але країна, в принципі, живе своїм життям. І багато хто вважає, що справа захисту держави – це тільки справа військових. А оці фільми, які показують взаємодію армії, народу, держави, доводить те, що справа захисту нашої держави – це справа всієї держави, всього суспільства, всього народу. Різдвяні янголи взялися втілювати дитячі мрії. Щоправда, і чарівники ці також не дорослі. Учасники благодійного фонду «Діти дітям» у столичній адміністрації прикрасили ялинки іграшками, що створили самі, і разом з батьками підготували подарунки під ці зелені красуні. До Дня Святого Миколая усе передадуть до дитбудинків по всій Україні, а також запис святкового концерту, який для них організували київські музичні та театральні колективи. Якщо вже в тебе є сім'я і в тебе там є багато іграшок, то треба чимось поділитися, треба зробити добре іншим. Те, що ми граємо для дітей, це наша місія, в принципі. Ми просто віддаємо свою музику. Музика всіх з'єднує. І якщо б не було музики, в деяких ситуаціях просто люди не могли б в місті якось дружити. Важливо те, що ці діти розуміють, для чого вони це роблять, кому вони допомагають. І цим самим нашим проєктом, наш фонд, основна ціль – виховувати культуру благотворительності в дітях через наші власні поступки. На цю годину в мене все. Підсумок, інформаційний підсумок дня будемо підбивати о 21-й годині. Зараз повертаю слово своєму колезі Владиславу Красніцькому, який з поважними гостями буде обговорювати найгостріше питання дня. Звичайно, без цього ніяк, Олексо. Дякую тобі за добірку свіжої інформації. Дійсно, шановні глядачі, о 21-й буде більше. Отже, історія Міхайла Саакашвілі продовжується, але вже в СІЗО. Нагадаємо, що екс-президента Грузії затримали напередодні ввечері, його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Як уточнила прес-секретар генпрокурора Юрія Луценка Лариса Сарган, йому інкримінують порушення за частиною 2 статті 256 «Сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності». Утім, за словами деяких експертів, обвинувачення може і змінитися. Варто зазначити, що біля СІЗО, де тримається Саакашвілі, постійно перебувають його прихильники-активісти. Як надалі розгортатимуться події, поговоримо із нашими гостями. Сьогодні до нас завітали Григорій Шверк, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Доброго вечора. Добрий вечір. А також Микола Голомша, перший заступник генерального прокурора України у 2014 році, заслужений юрист України. Мої вітання. Що ж, шановні глядачі, можете долучатися до нашої розмови телефоном 223-0971, поставити свої запитання, можете висловити свої думки. Будуть доречними ваші дзвінки, телефонні зміни і традиційно у вас на екрані. Ми ж будемо розпочинати. Пане Григорію,
Історія довкола Саакашвілі продовжується, хоча, напевно, мало хто сподівався, що вчора таке відбудеться, пізно ввечері. Багато, до речі, телеканалів затягнули свої ефіри, транслювали і в прямому ефірі безпосередньо все, що відбувалося. Утім, якогось такого вибуху не сталося. Так, активісти біля СІЗО, є певні вимоги, там знаходяться і ваші колеги, народні депутати, з іншими позиціями. Тут хотілося почути вашої думки. Цього варто було очікувати затримання. Але чому так багато є нарікань на самому затриманні щодо правової точки зору? Мовляв, була порушена процедура. Так це чи ні? Як ви гадаєте? Прошу, будь ласка. Ну, дивіться, щодо того, чи була порушена процедура, чи були якісь там порушення з боку правоохоронних органів, може, про це краще розкаже пан Микола, бо я не є великим фахівцем в кримінальному процесі. Я можу оцінювати ситуацію. Більш того, ми не маємо доступу до будь-яких матеріалів справи, а не дивлячись паперів, ну, дуже важко відповідати на конкретні питання. Щодо ситуації з паном Саакашвілі, що можна сказати? Те, що ми бачили на екрані в Верховній Раді під час доповіді генерального прокурора, для мене є свідченням того, що, скоріше за все, скажімо так, скоріше за все, Михайло Ніколаєвич дійсно брав гроші від Сергія Віталійовича Курченка на організацію всього, що наразі відбувається. Так? Чи є в цьому питанні якийсь склад злочину? Це не до мене. Це має звинувачення довести, якщо вони вважають, що є склад злочину. Є адвокати, які мають захищати Михайла Ніколаєвича. І є суд, який має вирішити остаточне питання, чи є склад злочину в тому, що він брав ці гроші, чи немає. І брав, чи не брав. Це теж ще питання. Ну, далі наступне. Зараз ми про що? Зараз ми про запобіжний захід. Тобто, мені дуже подобається, що ми наразі вже чуємо, що позиція прокуратури в тому, щоб не застосовувати запобіжний захід, пов'язаний з затриманням. Ну, так, зараз домашній арешт, і це, з моєї точки зору, дуже якісна позиція, бо мені особисто здається, що сидіти в СІЗО до вироку має лише людина, яка вчинила насильницький злочин, яка дійсно є загрозою для суспільства, або є, ну, 100% можливості у цієї людини впливати на слідство. Тобто там знищити якісь докази, або впливати на свідків і таке інше. Мені здається, в цьому випадку цього немає. Тому затримувати його як запобіжний захід нема жодного сенсу, з моєї точки зору. Тому домашній арешт, там, я не знаю, браслет або щось інше, це цілком достатньо для того, щоб поважна людина Михайло Ніколаєвич Саакашвілі виконував все необхідне щодо процесуальних дій. Ходив на допити, ходив до суду і таке інше. Мені здається, що він буде це робити, бо ну, він має ще політичні завдання. І якщо він буде нехтувати своїми обов'язками як громадянин, ну, як учасник процесу судового, ну, це призведе до того, що його політичні рейтинги там стануть ще нижчі. Так, ну, ось про політичні... Мені здається, а щодо чи були порушення, чи не були порушення... Особисто я вважаю, що ще тоді, коли проводили обшук у квартирі на Костільній, не треба було заарештовувати, затримувати. Треба було провести обшук, залишити повістку наступного дня, щоб з'явився до слідчого, і там вже вручали там підозру і таке інше. Тобто, мені здається, що там були такі занадто великі важелі, бо нема, з моєї, скажу, точки зору, необхідності затримувати і застосовувати запобіжний захід, пов'язаний з арештом. Ну, ось теж деякі експерти висловлюють думки, що були недопрацювання в тій ситуації, про яку ви згадали, так, щодо затримання на Костільній, з обох сторін. Мовляв, якщо Саакашвілі дійсно ні до чого, він не винний, то, в принципі, мав би спокійніше реагувати. Так само, якщо є
є вагомі, були б вагомі так докази, то в правоохоронців, то все було б, теж можна було б спокійніше робити. Я думаю, можливо, що це було тому, що, можливо, очікували, що мова йде про депортацію або щось інше. Ще ж було невідомо про оцю ситуацію. Це впровадження, яке стосується отримання грошей від Курченка. Є у нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Прошу, будь ласка, говоріть. Це я, да? Так, так. Добрий вечір. Ви розумієте, ситуація яка? От Саакашвілі, там проти нього йде всякі от ці от, ну, арешти там і проче, проче. А невже не зрозуміло, що він, ну, просто принципова людина? У нас, я пам'ятаю, як перед нашим, після революції, Путін сказав, я вам покажу Європу. І у нас, от дивіться, я рядова людина, але я просто дивуюся, що в нашій державі робиться все. Курс долара підняли, банки закрили. І ДТП, Саакашвілі, може, він не прав. Раз він виступає проти, він просто не став, я би назвав би його, не став маріонеткою нашого президента. І його проти нього травили. Почули вас, дякуємо. Така позиція теж існує. Пане Миколо, по вчорашніх подіях і загалом по ситуації стосовно Саакашвілі, що відбувалося і тоді з затриманням, ну і, власне, вчорашні події. Прошу. Я хотів би нагадати, що Саакашвілі було надано громадянство. Воно було надано з порушенням Конституції, законів. Треба відзначити, що в Україні ще не існує незалежних інститутів влади, самостійних, які могли би відповідати за доручену справу, і людина могла би захистити свої права, істинно, ще не доходячи до суду. Тому з самого початку було зрозуміло, що ці люди, які прибули, скажімо, із сусідньої десь країни, вони не знають ні особливостей національного законодавства, вони не знають ментальності. І тому і розпочались конфлікти. А увінчалося, знову ж таки, з порушенням позбавлення громадянства. І ось це, мені здається, стало таким каменем негативного дотику, який дали відповідні війни між Саакашвілі, його командою, і з командою тих, хто його сюди привів. Звісно, що в Україні панує верховенство права, і це не в Грузії, що можна криком, шумом, силою заганяти, кричати і вирішувати. Тут потрібно, очевидно, діяти в рамках діючого закону. Хоча говорять про те, що немає сьогодні і незалежної судової системи, і це вірно, тому що і останнє прийняття 500 правок не дало упевненості суддям. Є тиск і вплив на суддів, нічого гріха таїти. І я, наприклад, не виправдовую дій Саакашвілі в тому, що не можна нехтувати законами. Треба, очевидно, йти до суду, добиватись своїх прав через судові органи. Там є публічний процес, можна доводити свою правоту. І це краще, як брати якісь дрючки в руки і здобувати ще якийсь більш негатив. З іншої сторони, я хотів би звернути увагу на те, що дійсно є дуже великі недопрацювання з боку наших правоохоронців, що просто на голому місці створює проблеми. Ну, можна було за 3 доби вручити повістку, так як положено по закону, запросити людину для допиту, а не приходити, брати під руки і вести, не вручивши підозру, не розуміючи, що, в який спосіб, і суспільство не підготувавши, що ж, які претензії вони мають до нього. Так само, скажімо, зараз. Аналогічна картина, що є кримінально-процесуальний закон, який передбачає відповідну форму, що має бути вручена підозра, і тоді вживаються відповідні заходи, а не хватається все під руки. І знову ж таки, без відповідної надання можливості адвокатам контактувати відразу. Ось тих кілька годин, все оце просте, формальне, пусте, воно створює дуже негативну думку. Зараз хотів... у нас, так. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Прошу, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чого Саакашвілі не громадянина України? Людини без громадянства...
Угу. Зірвався дзвіночок, утім, напевно, найголовнішу думку, точніше запитання почули. 223-0971, долучайтеся. Пане Миколо, завершуйте. І ось стосовно запитання, прошу. Щодо громадянина або не громадянина, то в Україні, незалежно від того, чи людина має громадянство, чи не має, якщо є відповідні підозри, чи є протиправні дії, правоохоронні органи затримають і мають право провадити повністю розслідування і скеровувати справу до суду, так само, як і суд має право приймати відповідні рішення. Щодо тієї справи, хотілося б звернути увагу на те, що зараз Україна повинна продемонструвати, вже все сталося, вже судити туди-сюди воно не має сенсу, тому що все вже відбулося. Але повинен відбутись публічний, об'єктивний, спокійний процес. Я хотів би звернути увагу і на майбутнє керівникам правоохоронних органів. В Україні панує презумпція невинуватості. Не можна звинувачувати людину, казати мовою доконаних фактів, коли немає рішення або вироку суду. Тому що вже є судова практика міжнародних інстанцій, яка вказує на некоректність поведінки органів державної влади і правоохоронних органів, зокрема. Тому, коли навіть прийшлося би десь засвітити якийсь кусочок доказів, то не потрібно говорити про те, що це вже доконаний факт. Тому що для того, щоб сказати, що це іменно так, то треба взяти голос у Саакашвілі, голос Курченка, експериментальні і вільні взірці голосу, провести експертизу, мати відповідний висновок. Так само, як і відповідні носії, чи це є безперервна запис, чи вона є різана, чи вона не змонтована. Тому, по-перше. По-друге, ніхто не має права, окрім як суддям, суд, давати оцінку доказів. І коли віддається докази на оцінку суспільства, зараз в кримінальному процесуальному законі передбачено норму недопуск доказів у справі. Так це може так відбуватися? Це може знівелювати. Люди, А я скажу, тому що йде політизація, серйозна політизація. Пора припинити ту політизацію і профанацію правоохоронних органів. Потрібно повернути все в поле, в русло закону. Є верховенство права, є конституція. І ніхто не має права з дрючками накидуватись на опонента, як би він тобі не подобався. Треба діяти в рамках закону, і закон навпаки. Якщо влада має претензії до когось, зобов'язує владу діяти коректно, діяти з великою повагою до тої людини. Тому що в цьому і криється демократичність влади і її європейськість. Ми ж в Європу рухаємось. Угу. І зараз важливо, тому що все те, що було позаду, воно ще не найстрашніше, тому що це попереду суд. І потрібно, очевидно, підготувати суспільство. Потрібно продемонструвати, що суд налаштований на об'єктивний розгляд справи. І дати можливість працювати захисту, дати можливість працювати прокурорам-обвинувачам. І я думаю, що цей процес повинен бути публічним. Але вже питання у тому, як влада зуміє забезпечити безпеку, щоб не довести до якихось конфліктів, це вже питання техніки. Угу. І хочеться, щоб не було якогось позору на весь світ. Ну, власне, незадоволених буде в будь-якому випадку, яке б рішення суду не було. Дивіться, я хочу навести приклад. Деякий час тому обирався заход щодо пана Насірова. Угу. Всі пам'ятають. Всі пам'ятають великий натовп людей біля суду, які голосно кричали «Заарештуйте його!». Вони, це, з моєї точки зору, тиск на суд щодо того, щоб суд прийняв запобіжний захід, пов'язаний з арештом. З моєї точки зору, там не було теж жодних, достатньо необхідності для того, щоб заарештовувати пана Насірова. Домашнього арешту з браслетом, з моєї точки зору, було б достатньо. Так же, як і в цьому випадку. Бо це не насильницький злочин. Не там, не тут. Угу. І мені здається, що наразі ми будемо очікувати тих же майже людей, які будуть тиснути так само на суд, але в інший бок. Про те, що давайте відпустимо пана Михайла Саакашвілі, бо це політично вмотивовані дії і таке інше. Я погоджуюсь з цим, що не треба політизувати ту ситуацію і потрібно дати можливість спокійно і якісно працювати процесуальним органам, судовим органам. Бо, з моєї точки зору, навіть якщо пан Саакашвілі брав ці гроші у пана Курченка,
це ж ще не є фактом того, що це злочин. Тобто це має бути доведено в суді, бо пан Путін фінансує Ля Пен у Франції. Це всім відомо. Це стається, можливо, не ночі в автомобілі кешем, а там на якісь рахунки, але це всі знають. І це не вважається у Франції кримінальним злочином. Так? Тому Франція, правда, не веде війну з Російською Федерацією, у нас трохи інша ситуація. Але все ж таки сам факт того, що гроші були отримані і там використані на якісь політичні цілі, якщо це були лише там мітинги, там палатки і таке інше, ну, треба ще довести, що це злочин. Так? Тому мені здається, що тут велика робота в суді. Суд має бути реально змагальним. Позиція обвинувачення, позиція захисту, якісний суд. Це має бути прозоро, це має дивитися все суспільство, щоб всі мали довіру до цих дій, які будуть відбуватися там протягом наступного часу. Я особисто вважаю, що було б якісно, якщо б було прийнято рішення про запобіжний захід, не пов'язаний з арештом, як прокуратура наразі вимагає. Михайло Ніколаєвич повернувся додому і спокійно ходив би на допити, на засідання суду. І співпрацював би зі слідством. На це я не дуже очікую, бо оба боки політизують цю ситуацію, оба боки намагаються там з будь-якого приводу там казати, що це політичне переслідування і таке інше. Ну, це традиція українська. До будь-якого народного депутата, посадовця, як тільки з'являються якісь звинувачення кримінальні, перше, що він каже, це політичне переслідування. Ну, всі ми бачили, кожен. Я, здається, не знаю жодного такого, хто б сказав, окей, у вас є така позиція, я маю іншу, будемо в суді розбиратися, і не казав би про політичний переслідування. Що ж, хочу нагадати, що дійсно вчора ввечері правоохоронці затримали Михайла Саакашвілі, вже майже добу екс-губернатор Одещини перебуває в СІЗО, тим часом під установою кількадесят мітингувальників підігрівають атмосферу. Що ж відбувалося сьогодні біля стін ізолятора, знає наша журналістка Оксана Лущик. Субота, 14:30, під столичним слідчим ізолятором, що в Аскольдовому провулку, людно. Мітингарі гуртуються навколо залізних бочок з вогнем і гріють руки. Вони вже більше 6 годин чекають на звільнення затриманого вночі Михайла Саакашвілі. Михайло Саакашвілі був затриманий згідно з законом, тому що він є особою, яка знаходиться в розшуці. Він не чинив спротиву, затримання було без жодних силових якихось дій. От. Для нього було несподіванкою. Він вважав, що його місце знаходження буде невідомо будь-кому. А от адвокат екс-губернатора Одещини переконує, пов'язали незаконно. Затримання було здійснено з порушеннями. Не було пред'явлено йому ухвали суду про затримання згідно КПК. Тим часом арештант Саакашвілі в СІЗО чекає на передачу від своїх соратників – депутати Дерев'янка та співвітчизника Саакварлідзе. Підмога прибуває після третьої. З собою мають пакунки. І найбільший – з книгами. Принести книжки йому по історії України, декілька книжок художньої України на українську літературу. І попросив принести зошити, ручки, для того, щоб він міг працювати, передавати нам якісь заяви. Історичні книги допоможуть Саакашвілі подолати інтелектуальний голод. Але шлунковий залишиться, бо їсти тюремний обід грузин відмовляється. Він чітко оголосив голодування, знак протесту проти цих сфабрикованих справ. Фантастична трійка обіцяє продовження бенкету. Спланували на завтра масштабний мітинг проти Порошенка. Надпартійне движення, яке буде завтра збиратися 12 часов у парку Шевченка з очередним многотисячним маршем на Майдан. Зберемо цей мільйон на Майдані у Банковій, наконец-то, щоб люди поняли, що ці люди, Порошенко, який управляє країною, не буде створювати ніякого антикорупційного суду. Він не буде знімати з колективних розенблатів і ківалів їх неприкосновенність. Більше 2 діб Саакашвілі ще може залишитися в ізоляторі, допоки суд не обере запобіжний захід. Подейкують, що домашній арешт – оптимальний варіант як для сторони обвинувачення, так і для самого затриманого. Адже хіба не краще пересидіти морози вдома? Оксана Лущик, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Ось так, пане Миколо, досить різко висловлювався пан Саакашвілі стосовно влади, і теж гучні були і заяви, і висловлювання.
пан Саквареллідзе, пан Дерев'янко, ну, їхня позиція тут зрозуміла в цій ситуації, ось анонсований черговий мітинг. Здавалося б, якщо б, якщо сторона і якщо правда на їхньому боці, то для чого це робити? Для чого мітинг, тим паче, в такий час, коли ну, Україні і так не просто, тут ще й чергові ось такі гарячі події створювати і робити? Прошу, будь ласка. А я сказав би, що президент обіцяв правову регламентацію дій. Перше, немає правової регламентації дій правоохоронних органів, які поборюють одні другі. Немає кодексів, які би спрямували їх роботу в правильне русло, щоб вони не пересікались, хоча створено багато органів. А друге, де закон про опозицію, який би дав чітку регламентацію дій опозиції? Тому ми від того маємо такі дії, які відображають реалії суспільства. А я хотів би, тут ми не маємо права віддавати перевагу ні вправо, ні вліво. Я хотів би звернути увагу на те, що відчасті і Саакашвілі, і вся команда мітингарів відображають об'єктивну істину. А що ми сформували? Незалежний уряд прагматичний, незаангажований політично, так як декларували на Майдані. Що ми повернули природний ресурс служінню народу? Що сьогодні монополії не роздирають країну? Тобто треба це говорити, про це треба знати і розуміти, що підстави до недовольства людей є. Це перше. Друге. Хотілося б звернути увагу на те, що так, Саакашвілі поступив неправильно, він пішов на прорив кордону. Це злочин. Особливо в час війни він не відрізняється нічим від тих, хто наш кордон прориває з тої сторони. Він зараз знову ж таки відповідно вчинив спротив правоохоронним органам. Але в мене питання до іншої сторони. А чому ви, коли він поїхав до Америки, підступно позбавили його громадянства? Чому не було це зробити, коли він тут, в офіційний спосіб, дати людині можливість захистити свої права, а залишили його за межами, не давши можливості захистити свої права? Друге, коли постало питання оскаржити в суді, ну, продемонстрували, в принципі, що суди наші керовані. Тому що суди відбувались як в унісон під одну мірку і приймали відповідні рішення, не слухаючи під стандарти, так як показували по шаблону. Тому я переконаний в тому, що зараз ніхто не має права перетягувати канат, давати оцінку доказів. І я не претендую на це. Зараз оцінку доказам повинен дати суд. І я переконаний в тому, що тепер суд, розуміючи оцю таку досить серйозну картину стеження міжнародної спільноти, це не проста особистість. Це людина, яка пройшла війну. Це людина, яка двічі правила у себе в країні як президент, відповідно до Конституції. Це людина, яку знає весь світ. Тому не просто так все може обійтись. Тому що інколи буває так, знаєте, що зараз він небажаний гість в Грузії для багатьох. Але є такий принцип стокгольмського синдрому, коли жертва починає поважати обійчика, от коли по відношенню до нього будуть чинитись якісь протиправні дії, його заповажає весь світ знов, його знов будуть захищати всі його колеги і соратники. Тому я наполягаю на тому, що все повинно відбутись в правовому полі, чітко, без будь-якої натяжки. А оцінка доказів буде дана. Я переконаний, що є про що говорити. Було сказано про те, що він брав гроші, я не можу цього стверджувати. Я не можу стверджувати, що це його голос. Я не можу стверджувати про те, що ці відеоплівки є реальними. Ми можемо припускати, що таке може бути. А після того, коли будуть висновки, можна тоді це стверджувати категорично. Ну так, я казав, навіть якщо він брав гроші, це ще не доказ того, що це злочин. Так? Тому дійсно остаточне рішення щодо того, було це чи не було, це кожна особистість має приймати це рішення для себе сама, бачачи те, що вона бачила. А юридично ці питання будуть висвітлені судом і остаточні рішення суду щодо тих чи інших доказів. Я хочу віднестися до слів мого колеги Юрія Дерев'янко та Давіда Саакашвілі. Дивіться, кожна людина має організовувати і проводити мирний протест. І про це зі стовідсотковою впевненістю в залі Верховної Ради казав генеральний прокурор. Жодних проблем, коли людина хоче і має можливість висловити будь-які свої політичні почуття, відносини до будь-яких подій в країні у мирний спосіб. І
наші правоохоронні органи мають єдине завдання – забезпечити спокій проведення таких мирних акцій. Єдине, що, ну, знову там про мільйони йдеться, да, я пам'ятаю, що тиждень тому Михайло Ніколаєвич казав, що у нас буде марш, якому буде 100 тисяч приймати участь, а ми навіть на плівках чули, там було 4 тисячі людей, всі наші. Да? Тобто очікувати мільйон, з моєї точки зору, це надто оптимістично для колег. Так? Тому кожен має право на політичну позицію, кожен має право на можливість спокійно, у мирний спосіб її виказати. І єдине, що, щоб це не мало характеру тиску на суд. Так? Бо з моєї точки зору, це якоюсь мірою тиском на суд є, якщо там будуть гасла, ну, саме пов'язані з судовими рішеннями і оцінками цієї судової справи. Ну, ще додам, ми до того теж звикли, да, бо кожного разу бачили палатки Юлі Волю, бачили палатки, там, я не знаю, Наді Волю, так, ну, зараз будемо мати палатки Міші Волю і так далі. Тому, тобто, це таки наші політичні звички в нашій країні. Комусь подобається, комусь не подобається, але, ну, це треба визнати як наявний факт. Да? Тобто, і я сподіваюся, що ніхто не буде розганяти людей біля залу суду, якщо вони там будуть збиратися. Я сподіваюся, що ніхто не буде там якось тиснути на будь-який мирний мітинг, який буде там в столиці щодо цих подій. Долучається до нашого спілкування телефоном Павло Богомазов, адвокат Михайла Саакашвілі. Доброго вечора, раді вас вітати. Доброго вечора. Хотілося почути вашої думки з правової точки зору стосовно затримання і, власне, щодо запобіжного заходу. Зараз в засобах масової інформації фігурує домашній арешт з носінням електронного браслету. Як ви ставитеся до цього і, власне, яка позиція вас як сторони захисту? Прошу, будь ласка. Зрозумів. Дякую за питання. Відповідаю на кожне окремо. З першого, те, що ви кажете з приводу затримання. Ми, як сторона захисту, і не тільки ту, що в даному випадку це Михайло Саакашвілі, а на стороні права, закону, стоїмо, що перше затримання, що друге, воно, на жаль, було з порушенням законодавства і взагалі не повинні були відбуватися. Оскільки затримання – це процесуальна дія, яка передбачає певний набір дій, які документуються. Це у нас є цілий кодекс процесуальний для цього. А для цього повинні бути складені протоколи, на це повинні бути ухвали суду. Тобто сам процес, він повинен був бути здійснений. 5 числа нічого, жодного документа ні Михайлу, ні адвокатів, яких не допустили і тримали за квартирою, нічого не дали. Людину, по суті, просто викрали. Так відбуватись не повинно було, і була реакція на таку несправедливість зі сторони людей, які там були присутні. Що відбувалось далі? Михайла оголосили у розшук. І поштою на наступний день направили підозру. А це також правовий нонсенс, оскільки оголосити людину в розшук, не вручивши їй підозру, або, ну, без статусу підозрюваного, це неможливо, і це, ну, таке, знаєте, правове блюзнірство зі сторони, на жаль, Генеральної прокуратури. Далі, незважаючи на те, що ми, як адвокати, ходили ще 5 числа до Генеральної прокуратури, хотіли зустрітися зі слідчими, подали згадки на отримання документів. 3 дні нам ніхто нічого не надавав. І коли вчора ми дізнались про затримання пана Михайла, то, ну, на підставі чого воно відбулося, я маю на увазі оголошення в розшук, теж під дуже великим сумнівом і питанням. Ми сподіваємося, що суд, коли він буде відбуватися, все це детально проаналізує і почує наші доводи. Тому, ну, відверто кажучи, ми сподіваємося, що дуже великі шанси не те, що на домашній арешт, а
а взагалі на скасування цього подання про запобіжний захід. І ще до вас... друге, так. Те, що ви задали, що ходять начебто чутки, і не тільки чутки, публікує Генеральна прокуратура у себе на сайті про домашній арешт. Це знов-таки незаконно. Вручіть спочатку підозру, виконайте вимоги кримінального процесуального кодексу, а потім, будь ласка, публікуйте, оголошуйте дані досудового розслідування. Тому що, що в даному випадку, що у випадку, коли генеральний прокурор з трибуни центрального законодавчого органу вчиняє злочин і розголошує дані судового засідання, досудового слідства, підставляючи цим самих же слідчих Генеральної прокуратури, це правовий нонсенс. Так не повинно бути. Це для цього кодекс і приймається. До вас ще запитаннячко є, якщо маєте хвилинку, прошу. Пан Павло, а скажіть, будь ласка, Юрій Віталійович в залі Верховної Ради сказав, що 5 числа в квартирі знаходився адвокат. Ви кажете, що не було. Дивіться, 5 числа в квартирі був я. Я був спочатку на даху з Михайлом. Тобто ви були як адвокат? От в тому-то весь і нонсенс. Коли я був на даху, само собою, що ми про що думав, я запитав перше. Пана Михайла хтось затримує? Коли до нас на дах видряпався представник Генеральної прокуратури, він почав ледь не хреститися і казати, що про жодне затримання мови йти не може. І, до речі, його слова на відеозапису у співробітників СБУ «Альфа» містяться. Сподіваюсь, колись ми все це побачимо. Дивіться, у мене було єдине питання. Ви казали, що не було адвоката. Генпрокурор казав, що був адвокат. Дивіться, і це дуже велика проблема, документи. Якщо генпрокурор бреше. Здається, не бреше. Такий був адвокат. Я надав свої документи і хотів вступити, звісно, для того, щоб ми почали заповнювати протоколи, отримувати документи. Але супереч будь-чому, ми документи взяли, а ні зауваження до протоколу, ні сам протокол не захотіли складати, не дали мені жодної ухвали суду, вдарили Михайла, скрутили йому руки і почали виводити. Тобто жодної процесуальної дії здійснено не було. І як адвокат мене не допустили просто. А за дверима стояли двоє моїх колег, яких також силою не допустили. Почули вас. Дякуємо вам. Нагадаю, що Павло Богомазов, адвокат Михайло Саакашвілі, долучався до нашого спілкування телефоном. Власне, його позицію почули. Позицію почули і почули насправді те, що професійний адвокат, адвокат Михайла Миколайовича Саакашвілі, був присутній. Так, можливо, там були якісь порушення, ніхто з нас там не був присутній, ми не знаємо, як там було. І якісь процесуальні там речі, можливо, були порушені. Але факт того, що адвокат знаходився поруч з Михайлом Миколайовичем, колега підтвердив, як я розумію. Якщо говорити загалом про політичну вагу Михайла Саакашвілі в Україні, зокрема його політичної сили, адже відомо, що як і лідер робить політичну силу, так само і його команда, точніше без команди, теж лідеру досить складно. Як буває, кажуть, що радикальна партія не була б такою радикальною, якби не Ляшко. Як стосовно Саакашвілі, наскільки він є потужним гравцем української політики і його перспективи? Теж кажуть, що завдяки цій ситуації його політичні рейтинги можуть таки зростати, і певним чином і він може це використовувати для себе, для своєї політичної сили. Прошу, будь ласка, пане Микола, як ви гадаєте? Перше, Саакашвілі, якщо б не скандали, він був би просто середньостатистичним керманичем партії, яка б не мала навіть 0,1%, можливо, 1% був би. Мені здається, що оці непродумні кроки щодо надання, позбавлення громадянства, перешкоджання через кордон, з другої сторони, я ще не сказав, він перетинав кордон, на чого йому перекривали кордон?
що їм заважало владі у встановлений законом порядок пропустити Саакашвілі, надати йому можливість пройти, звернутися до міграційної служби про тимчасове посвідчення і оскарження своїх протиправних дій. Тобто все оце нашарування, знаєте, одне тягне інше. І я вважаю, що саме оце надає відповідних дивідендів, тому що вже тоді, коли він віщує про проблеми в суспільстві, які є, суспільство починає чути, тому що його показують по засобах масової інформації. І суспільство це сприймає, тому що він говорить прямо, впевнено, чітко про ті проблеми, які сьогодні турбують людей. Я вважаю, що Саакашвілі, коли вийшов з командою на Майдан, вони висунули взагалі зовсім, я би навіть назвав, недолугі вимоги, які стосувалися антикорупційного суду, які стосувалися там недоторканності і так далі. Це людей взагалі не гріє і не тішить, тому що люди розуміють, що ти позбав чи не позбав громадянства, а тим ситий не будеш. Людей цікавить, щоб влада припинила ту корупцію, яка в країні є, щоб припинився правовий нігілізм, щоб, починаючи від президента Верховної Ради, всі вступили в русло конституційних прав і обов'язків. Щоби не перетягував ніхто на себе ковдру, ту, яку сьогодні десь там возять по місту. Щоби ніхто не порушував ні конституції, ні законів з боку органів влади. Тоді суспільство буде дотримуватись законів. Тому що фактично роздирає наше суспільство не ті дрібні крадії, за якими ганяються всі правоохоронні органи, в тому числі різні антикорупційні. А саме от вверху чиняться відповідні схеми розкрадань, відповідні дерибан бюджету і відповідна окупація монополіями ринку, що людина не має можливості, має один варіант – піти до такої-то структури, заплатити за газ, до такої-то за світло, і немає ніякої альтернативи. От люди, якщо би стояло питання так, то був би зовсім інший Майдан. Тому я хотів би звернути увагу на те, що не потрібно політизувати самій владі правоохоронні органи. І не потрібно зайве висвітлювати свої здобутки. Буцімто взяли якийсь документ, відразу показують. Затримали, відразу показують. Такого не повинно бути. Ну, існує верховенство права, люди все розуміють. Люди розуміють те, що робить влада, люди розуміють те, що робить Саакашвілі. І чітко вони орієнтуються. Тут ти не обдуриш людей. Тому мені так видається, що пора припинити той безкінченний піар саме олігархічними ЗМІ, які нагнітають обстановку ще. Кожен свою дугу тягне. Мені так видається, що пора кодифікувати законодавство по сферах. Я вже не один раз це казав. По сферах, тому що сьогодні корупцією займаються всі підряд. І вони перетинаються в своїй діяльності. І одну і ту саму справу розслідують п'ятеро правоохоронних органів, її закривають 5 разів, 5 разів відновлюють незаконно, протиправно, і ще хизуються, що вони мають право це робити. При тому дуже непрофесійний сегмент прийшов до правоохоронних органів. Тому мені так видається, що Раді нацбезпеки треба взяти на себе координацію дій у боротьбі з корупцією і зібрати керівників правоохоронних органів, тому що або повернути це прокурору. Прокурор зараз не має права координації дій. Я думаю, що найкраще це було б у прокурора, тому що прокуратура є професійним органом, який завжди це робив, і, по крайній мірі, не було таких нарікань, не було таких протистоянь. І з іншої сторони, треба обов'язково подбати про те, що президент має вносити щорічно стратегію національної безпеки країни про опіку над людиною в Україні і за її межами, щоб людина відчувала захист своїх прав. Там має бути прописано і все, захист економіки, захист соціальних, політичних прав і так далі. Якщо ми правова держава, якщо ми будемо далі продовжувати те, що є, то може настати колапс. Залишається не так багато часу, але є ще у нас дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо. У мене запитання до пана Миколи Голомша. Будь ласка. Пане Миколе, значить, затримали Саакашвілі, затримали його представника, який нібито отримував гроші. А куди поділася особа, яка передавала гроші
Куди вона поділася? Чому генеральний прокурор про це не повідомляє? Угу. Почули вас. Дякуємо за дзвіночок. Дуже грамотне запитання. Я також його залишаю без відповіді, я ще продовжу. А хто помічав ті гроші? Ну, у мене саме... питання. Угу. Я переконаний, шановний дозвонювачу, ви дуже правильне питання задали, і всі це розуміємо. І я оце залишаю на розгляд об'єктивного суду. І ви не думаєте, що ми будемо спостерігати це і проковтувати будь-які порушення. Суспільство дуже добре орієнтується, в який спосіб розглядається сьогодні справа. Якщо вона буде розглядатись об'єктивно, суспільство буде сприймати об'єктивне рішення, навіть плачучи, узнавши, що людина припустилась якимось негарним діям. Якщо буде доведено про взяття грошей, якщо буде введено інше, ну то ще також, у мене багато питань виникає. В чому склад злочину полягає? Якщо склад злочину полягає у сприянню злочинної організації, до якої входив там пан Ке, я не буду навіть його називати ім'я, тому що нема вироку суду, то тоді це сміхотворно виглядає. Якщо малося на увазі фінансування тут і щось отримували, то питання, що порушено. Всі мають право на відповідні акції протесту. І ніхто не забороняє нікому, якщо це не є політичні сили, які всупереч закону беруть гроші, відповідним чином послуговуватись. Угу. Пане Миколу, єдина даруйте, моральна сторона медалі. Якщо, так, будь ласка, від вас можна, да? Завершальне слово. З моєї точки зору, очевидно, наступне. Генеральний прокурор казав, 100% він це сказав, що передача грошей відбувалася під контролем Служби безпеки України і Генеральної прокуратури. Всі купюри були переписані. Тобто, як я розумію, та людина, яка передавала гроші, вона співпрацювала з правоохоронними органами України, тому мова про її затримання не йде. Скоріше за все, це буде свідок, який буде давати покази щодо того, як це відбувалося. Погоджуюсь, я саме це казав спочатку. Да? Сам факт отримання Михайлом Ніколаєвичем грошей від певної людини ще не є злочином. Да? І чи є це злочин, чи не є це злочин, то це трохи інше. Але, напомню, перший дозвонювач казав нам, що Михайло Ніколаєвич відрізняється від інших політиків в Україні, що він є принциповою людиною. Тут єдине питання, чи має принципова людина отримувати гроші із таких джерел для будь-якої діяльності України? Чи це є політикою нового взірця? Чи це те, про що мріяли люди, які наразі йдуть за Михайлом Ніколаєвичем і його підтримують в ті чи інший спосіб? І щодо того, ну, вашого питання, щодо того, там, політична фігура, я хочу сказати, що Михайло Ніколаєвич Саакашвілі – це не пересічний політик. І він це довів в Грузії. Довів якісною своєю роботою, створенням якісної команди, в яку входив, наприклад, там Каха Бендукідзе, і ті реформи, які були створені в Грузії. І я думаю, що через багато років його будуть пам'ятати в Грузії як якісну людину, яка перетворила країну. Щодо України, ну, мені здається, що він ще не став фігурою такою впливовою, такою якісною для України, як він був для Грузії. Так? Тому можна сказати, на жаль, можна сказати просто як факт, але сам факт того, що 4 тисячі людей і всі наші, це є свідченням того, що це саме так. Да? Бо великої підтримки там пересічних українців у Михайла Ніколаєвича наразі немає. Панове, дякую за участь у програмі, дякую, що знайшли час, дуже приємно завжди вас бачити у нас. Глядачам нагадаю, що сьогодні до нас завітали Григорій Шверк, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», а також Микола Голомша, перший заступник генерального прокурора України у 2014 році, заслужений юрист України. Отже, за кілька хвилин будемо говорити про таке: заборонений виїзд за кордон, кермування автомобілем та користування зброєю та полювання. Саме такі заборони загрожують за рішенням суду неплатникам аліментів. 29 нових автобусів до кінця поточного року отримає комунальне підприємство «Київпастранс».
І до 4 років ув'язнення у столиці засудили чоловіка, який двічі телефонував до поліції та повідомляв про замінування метро. Про це все вже за лічені хвилини. Залишайтеся з нами. Скоро зустрінемося.